Анна назвала сина Ескендером. Говорить, ім'я асоціюється з другом чоловіка, який загинув на Донеччині, захищаючи Україну. Ескендер у нас в переводі воно означає як воїн могутній. Ну, ми якось вирішили, що це буде саме Есік, ми його називаємо. Так? Есік. Дуже слухняний такий у нас. Все розуміє. У батьків чоловіка взагалі питали, там сусіди у них, питали, ви що, в честь російської ракети назвали? Та типу, схаменіться люди, яка російська ракета? За словами начальниці відділу держреєстрації актів цивільного стану у Миколаєві Інни Ключник, найчастіше дітям дають імена, які почали зникати з ужитку. Наприклад, у нас була дівчинка, народжена Квітослава. Незвичними, я б сказала, Амалія, такі от імена. Потім іде у нас по незвичним Адель, Каміла, Ванеса. Півторарічну доньку Марії звати Ребекка. Жінка говорить, ім'я для дитини разом з чоловіком знайшли в інтернеті. Ми просто йшли по іменам і обирали, чи подобається, чи не подобається. І це було таке єдине ім'я Ребекка, яке сподобалось мені і йому. Тому я думаю, що ім'я воно має сенс і вплив. І от навіть Ребекка – це її значення та, що полонить своїм поглядом. Вона, як знаєте, такий надія, що все буде добре, бо вона дуже усміхнена, вона дуже позитивна, комунікабельна. В області рідкісні імена становлять від 20 до 22%, розповідає начальниця відділу держреєстрації актів цивільного стану в Миколаївській області Ольга Донченко. За її словами, люди обирають імена під впливом турецьких серіалів. Серед чоловічих спостерігались тенденції таких імен, як Акім, Едвард, Алішер, Златан, Леон, Хаміджон, Хазар. У Миколаєві 60% новонароджених мають традиційні імена та 40% – рідкісні, розповідає начальниця відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Миколаєві Інна Ключник. Юлія Голокос, Юлія Філімон, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.